Слава Богу, браті і сестри. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, 19 вірш. Істинно кажу вам, що коли двоє з вас погодяться на землі, просити про всяке діло, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Буде троє або буде двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Шостий розділ, шостий вірш, також Євангелія від Матвія. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату твою, зачини двері, і помолися отцю твоєму, котрий в таїні, а отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Сьогодні ми тут зібрані не двоє і троє, нас більше. І ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Я думаю, ми кожен так розуміємо це. І Христос в своїй науці, Він говорить до нас, істинно кажу вам, що де двоє з вас погодяться, і де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. Це обітниця Господня. І інше місце я прочитаю, Він каже, навіть якщо один зайди в кімнату твою, зачини двері за собою і попроси. В кожній науці є, знаєте, теорія, є практика. Ми так знаємо. Нас в школі вчили, потім ми виходимо в життя і на практиці приміняємо те, що нас навчили. Христос навчив нас, як молитись, як просити. Що для цього треба робити? І ми виходимо в життя з сьогодні ми тут, як в школі, слухаємо слова Господні, виходимо з дому молитви, йдемо по житті і на практиці бачимо, що не так виходить. Господь, що ти пообіцяв, що так буде, а в мене не виходить цього. Я прошу, залучаю своїх друзів, двох, трьох і більше, а не отримую. Не збуваються твої слова в моєму житті. Я заходжу в кімнату, зачиняю за собою двері і теж нічого не відбувається. Я прошу рік, два, десять, і нічого немає. Ти мене обманув. Ви знаєте, не Господь нас обманув, ми самі себе обманюємо. Тому що ми теорію заучуємо прекрасно, і ми завжди при цих словах, коли читаємо, ми всі хором відповідаємо, слава Богу, що Господь є з нами, що Бог нас чує. Теорія. А на практиці зовсім інша. А чому? В шостому розділі, в цьому Євангелії від Матвія. Вище є вірш. П'ятий вірш. І коли молишся, не будь, як лицеміри, які люблять в синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Щось подібне трапляється в нашому житті. Коли Христос сказав, двоє з вас погодяться. Це треба, щоб була згода, було согласие, була одна думка, було одне бажання в обох, трьох, десятьох, одне бажання. Цей вірш, ви знаєте, тут його пов'язують, оцей 18 розділ, пов'язують з вищими віршами, які Христос сказав і каже, якщо згрішить проти тебе брат твій, піди, докори йому сам на сам. Коли послухає тебе, то придбав ти брата свого. Оцей вірш, де двоє погодяться просити, пов'язує з цими вищими віршами. Але це може бути і в більш широкому розумінні. Ми можемо розуміти це, ці слова Ісуса Христа. Коли ми далі читаємо науку апостолів, післані до римлян, в 12 розділі апостол Павло говорить такі слова. Будьте однодумні між собою, не звеличуйтеся, але наслідуйте смиренних, не будьте зарозумілі. Сьогодні в нас тут зібрано декілька десятків людей. І ми скажемо, ну як я можу тут війти в свою таємну кімнату, зачинити двері за собою і щось в Бога просити? Ну я десь там вдома. Ми можемо це розуміти і, знаєте, так як є в нас, ми можемо десь уєдинитись в кімнаті,
закривши двері перед Господом, висказати свої бажання, те, що ми не можемо зробити в якомусь великому гурті людей. Але є ще сердечні двері, яким ми можемо, будучи тут, увійти, зачинити ці сердечні двері, але перед тим ми повинні все те, про що тут Ісус Христос говорить в 6 розділі, оту показовість, гордість, зарозумілість, ми повинні витіснити свого серця, а тоді тільки закрити сердечні двері, для того, щоб попросити. І якщо двоє так зроблять, це ще краще. А якщо троє, а якщо 10. І буде одна думка, одне серце, одне бажання. Закриті сердечні двері, і туди нічого стороннього не входить, тоді ми отримуємо. Але якщо цього немає. Але коли наша ціль зовсім інша, ми хочемо показатися перед людьми, що ми молимося. По чому ми сьогодні судимо духовність того чи іншого брата, сестри, людини? Голосно молиться, на інших мовах, гарно проповідує. По цьому ми судимо по зовнішню, але Христос бачить ще й серце. З якими намірами і ціллю, якою двоє предстали перед лицем Господнім, з яким проханням? Вроді би погодились між собою, молимося, але цілі зовсім інші в серці. Зовні, да, ми, да, давай будемо молитися за ту чи іншу нужду, молимося, але в одного одна ціль, в другого зовсім інша ціль в серці, яку бачить Христос. І моляться, і не отримують. Чому? Та тому, що не витіснили з свого серця тієї гордості, зарозумілості. Апостол Павло тут каже, будьте однодумні між собою, не звеличуйтеся, але наслідуйте смиренних, не будьте зарозумілі. Не звеличуйтеся. Моляться двоє, один одного принижує в серці своєму, хоча на ділі, можливо, обнімаються і посміхаються один до одного. І так буває. А коли наш ціла церква? От скажіть сьогодні чесно, в своєму серці, не треба комусь. У нас всіх одна думка сьогодні, одна ціль. Я не впевнений. Коли двоє не можуть дійти згоди в серці, то де якщо більше? Знаєте, така є пословиця, така я вчора вичитав, де два українця, там три гетьмани. Вона в церкві сьогодні також присутня. І це не Божа робота, це робота диявола, який бажає нас розділити, який хоче в серце посіяти гордість, зарозумілість, забрати одну думку по вченню Ісуса Христа. Хоче це зробити, але якщо ми закриємо наші сердечні двері сьогодні в цей час, предстанемо перед Господом з чистим серцем, з одним бажанням. Будьте однодумні, не звеличуйтеся, не робіть це на показ, не робіть це для того, щоб люди побачили. Не робіть. Встають двоє для молитви. І ціль ставлять перед собою. Але кінцева ціль їхня, щоб потім показати себе. Ми молились, і ми отримали. І вийти засвідчити з цього місця, сказати, бачите, як ми молились, і Бог відповів. Але ви знаєте, Бог там чомусь так трошки як розмити. Знаєте, є фотографії, де на першому плані там обличчя, а за ним там все розмите. Так буває в нас. Видно нас, а Бог десь там розмитий на задньому плані. А потім виявляється, можливо, зовсім і не Бог дав відповідь на цю молитву. А пустили в хід свій авторитет, свої знайомства, свої фінанси. Вирішили проблему, а потім все це сказали, що це Бог. Для чого ми обманюємо себе і людей, і Бога? Для чого? Хай збереже нас від цього Господь, а будемо дослухатися до науки апостолів, які навчають нас. Апостол Петро говорить подібні слова, каже, нарешті, це перше післання, третій розділ, восьмий вірш, нарешті будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренно, мудрі. Однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренно, мудрі. Оце повинно бути присутнє в нас
в нашій закритій кімнаті, коли ми молимося. Якщо це є вдвох і більше, Бог обов'язково дасть відповідь, так як Він пообіцяв. Але якщо цього немає, якщо наше серце закрите з хитрістю, з лукавством, ну не отримаємо ми нічого. І скільки б ми не вопіяли і кричали перед Богом, і можливо навіть, чому людина кричить, натурально кричить своїм голосом, часто буває вопль, що люди зглядаються, чому? Хіба Бог не чує? Хіба Бог не чув Анну? Хіба Бог не чув мужів Божих, які в тиші серця свого молились, і їхня ціль була угодна Богу, і вони отримували? Ми знаємо ці історії і слова Господнього. А людина, яка кричить на весь голос своїм людським голосом. Ми, як п'ятидесятники, ми любимо горливі молитви, і це, можливо, добре, але не завжди вона допомагає, ця молитва, як я вже говорив, тому що немає оцих якостей в нас. Найперше, немає однієї думки, співчутливості. Стаємо на молитву, чи співчуваємо ми дійсно, чи просто ми ту записку виконуємо, про яку брати прочитали. Помоліться, бо в мене там. І ми згадали перед Богом в кількох словах: Господи, ти чув бажання сестри, брата. А співчутливість є в нас, як до свого ближнього, рідного, до моєї кровинки, як ми кажемо. Є. Часто цього не буває. Тому ми не отримуємо. Це одна із причин, можливо, інші є причини, коли ми читаємо Слово Господнє, там Ісус Христос наводить приклади, коли просять і не отримують, бо просять не на добро, а на зло, просять для своїх вожделень і інше, інше. Але оце немає однієї думки співчутливості. Післання до Коринфян, 13 розділ, 11 вірш. І на кінець, браття, радійте, удосконалюйтеся, утішайтеся, будьте однодумні, мирні, і Бог любові та миру буде з вами. Гарна порада апостола. Радійте, удосконалюйтеся, утішайтеся, будьте однодумні і мирні. Оце повинно бути закрите в нашому сердечному, в сердечній кімнаті. В ці хвилини, коли ми тут. Якщо є це в нас, апостол Павло каже, і на кінець, браття. Хай поможе нам Господь усвідомити це не тільки розумом, прийняти це серцем, виконати це в нашому житті. Бог буде відповідати нам на наші молитви. І Він радий бачити нас сьогодні тут. І Він є присутній, да, амінь, Духом Святим тут серед нас. І Він вислухає молитву кожного, хто щиро до Нього звертається, щирим бажанням, щирою кінцевою ціллю своєю, а не з якоюсь там, знаєте, своєю, употребити для своїх якихось цілей. Хай поможе нам цьому Господь, благословить нас, укріпить нашу віру тоді, коли ми отримуємо від Бога Його рясні благословіння. Тоді наша віра зміцняється, бо ми повірили Богу і отримали. Бог дав нам відповідь. А коли не дає, віра наша розбивається. І це тільки ворожа робота, тому що ми закрились. Ми відійшли від Бога. А просимо, а хочемо. Бо ми знаємо розум своїм, що коли буду просити, то буде. Я колись одну жінку зустрічав, вона каже, я піднімаю руки до неба і отримую з космоса підкріплення. Вона не від Бога, з космоса. Людина в заблужденні, людина, в якому, знаєте, в своєму світі живе. Можливо, щось отримує, але невідомо від кого. А збереже нас також від цього. Господь благословить, укріпить, дасть нам відкрите серце, відкрите розум для розуміння того, що ми сьогодні слухаємо тут, в цьому домі молитви, в цій школі. І вийшовши за двері цього дому молитви, на практиці отримали від Бога те, що отримали теоретично. Хай благословить нас Бог, схиляємо коліна для молитви.